Четверта річниця арешту. У травні 2014-го на анексованому півострові російські силовики затримали кримську четвірку – Олександра Кольченка, Олега Сенцова, Олексія Чернія та Геннадія Афанасьєва. Останнього вдалося звільнити в червні 2016-го. Решта політв'язнів залишаються в російських в'язницях. У Києві активісти влаштували акцію підтримки в'язнів сумління. На ній побував наш журналіст Руслан Халапов. Тому що він чекає на Кольченка. Ось ця учасниця акції прийшла на мітинг підтримки не сама, а зі Сніжком. Чорний кіт – домашній улюбленець Олександра Кольченка. Підтримати кримчан зібралось близько 40 людей. На Контрактову площу вийшли студенти, громадські активісти та правозахисники. Акція проходить без плакатів та гучних гасел з однією вимогою – звільнити в'язнів сумління. Сьогодні четверта річниця арешту режисера Олега Сенцова. Цієї дати зараз найчастіше відраховують і так звану справу кримських заручників, вона ж кримських терористів, вона ж кримської четвірки, і взагалі той цикл репресій, який почав розгортатися тоді в Криму і не припиняється, на жаль, тепер. Замість плакатів активісти принесли з собою фотоколажі. На них відображені події, що відбувались у світі за ці 4 роки, поки Сенцова та Кольченка утримують в російських в'язницях. Долучатись до флешмобу напередодні мітингу організатори закликали людей по всьому світу через соцмережі. Усі небайдужі можуть розповісти про події, що змінили їхнє життя за останні 4 роки. Ділитися публікаціями можна з хештегом «А вони ще там». Флешмоб і акція, вони в комплексі проводяться під названням «А вони ще там». А они все еще там. У нас несколько хэштегов, ну, вот на разных языках, которые можно использовать. Мы приглашаем всех желающих присоединиться к флешмобу в Фейсбуке. 10 травня 2014 року співробітники окупаційної ФСБ заарештували Олега Сенцова, а через 6 днів затримали Олександра Кольченка. У серпні 2015-го Північно-Кавказський окружний військовий суд засудив Сенцова до 20 років і Кольченка до 10 років колонії суворого режиму. Також за ґратами окупанти утримують кримчанина Олексія Чернія. Всі вони звинувачуються нібито в організації терористичної діяльності. І весь цей час Кремль ігнорує заклики світової спільноти звільнити в'язнів сумління. Руслан Халапов, Юлія Нікадюк, Валентин Грінберг. Новини ЮА Крим.